129-й день в Канаді, 20.10.23. Сьогодні п'ятниця, дуже. П'ятниця завжди гарний день, якщо субота, неділя, вихідний. Так що сьогодні в мене гарний день. Сьогодні в мене день. До речі, проснувся я вночі. Я в основному сплю дуже добре, проснувся я десь півтретя ночі. Нічого страшного не снилось, просто прокинувся, і в мене чуйка була, що щось не так, ще зарано. Дивлюсь, друга ніч, ну нічого собі, перевернувся на бік другий спати. Проснувся я зранку по будильнику, зробив собі кави, поїхав на роботу. Треба вже практикувати пішком ходити на роботу. Скільки тут їхати? Скільки тут йти? Приїхав на роботу, зустрівся якраз з шефом, з Семом, вони вже були на паркінгу. Пішли з Семом, випили кави, обійшли технічні приміщення і Сем приніс подушку. Купив мені умивачку. Спеціально поїхав, купив мені умивачку, кажу, скільки? Не сказав, скільки вона коштує, вона десь 4 долари коштує, 4-5 доларів, казав. Велика банка, мені повний бак залити, мені треба буде використати мою стару, якраз випсикаю, і залию цю мінус 32, там, по-моєму, на ній пише. Ну, якщо тут кажуть, зима мінус 40, то не знаю, все може бути. От так от. Взяв умивачку, флешку він забув, хоч я йому написав смс-ку. Три речі не забудь. Флешку, умивачку, якщо будеш в магазині, і подушку під ту наволочку. Факт? Подушку він привіз, але оця наволочка, вона квадратна і відкривається тільки посередині. От десь отака от дірка і по бокам ще стільки зшито. І Сем не знає, як запхати подушку в наволочку. Просто жесть. Відсунув замок. Тут треба розпорювати, треба зашивати. Йо-майо, де маєш ніж зразу? Ніж, молоток в нього цей. Кажу, Сем, стій, спокійно. Лише я пом запхаю. Ну і він лишив, і ми пішли збирати інструмент, бо ми мали їхати в Ovation на іншу будівлю, там двоповерхова ця квартира. Малювати я скинув вигляд з балкону, дуже гарний вигляд. Там гольф-площадка, і видно Калгарі, вночі дуже гарно, напевно, видно все, підсвітки. Тут гольф всюди. Так як у нас футбольні майданчики, тут гольф-майданчики величезні. І цей. І поки ми збирали, я вернувся, скоренько запхав подушку всередину, поки сам її не порвав. Ідеально подушка підійшла, теж сфоткав. Зразу, ну подушку не вмію запхати, ну це просто капець. Поїхали ми туди, почали малювати, підготовлювати, поїхав шеф з нами. Ми поїхали мінівеном, шеф своїм траком. І 12-та година шеф там щось Чак Семом розговорились, питаються, що там за обід. Та й вирішили поїхати до нас, West Village, взяти обіди і привезти назад. Кажу, та їдемо разом, пообідаємо і вернемося. Тобто скоренько. І ми так і зробили, шеф каже, добре, їдьте. Ми поїхали до години часу. Ми поїли, вернулись назад, ще купили кави по дорозі. В Макдональдсі черга була. Оце от автообслуговування Tax-Thru. Так воно називається. І це, взяли кави, вернулись назад. Далі почали малювати. До шефа позвонила дружина. Каже, опа, підвези мене туди-то. Моя машина, вона під'їхала, підібрала його. Вони поїхали, і він вернувся вже її машиною. Honda якась там нова, теж типа джипіка. Такий, як в мене. І в нього тут вже виявилось дві машини. Та Honda і трак. І він чомусь мене попросив, щоб я поміг йому, ну, щоб я завіз його машину до нього додому. Він сідає в трак, я сідаю в Хонду, і ми разом поїхали. І він назад мене верне. Та добре. Дав мені ключі від Хонди, я попробував така собі машина, мені щось не дуже. Вона моя набагато краще. Я вже їздив на траку, їздив на цьому Dodge Caravan нашому робочому. Слабесенькі машинки, ота Хонда теж. Гаску якась така вона не жива, як дерев'яна. А в мене педаль газ, не треба натискати, вона їде. Потужна машина. Моя мені подобається Kia. І завіз я йому, поміг йому завести машину.
заїхав в гараж, він попросив, щоб я в гараж заїхав, і то в нього ж, ну тут будинки ті американські, гараж відкрився, і там стоїть машина перед гаражом. Треба в гараж було заїжджати, отак об'їхати ту машину і заїхати в гараж. Довірив мені заїхати в гараж. Ну що, я заїхав, поставив посередині машину нормально, так як має бути. І повернув, шеф підвіз мене назад, я пішов, він дав мені ключі від всіх квартир, від того всього, і ми пішли з Семом, домалювали, спокійно домалювали, так як має бути. Ще попросив шеф піти в одну із квартир там зробити інспекцію, раз в рік перевіряється все, чи немає якихось серйозних пошкоджень, щоб вирахувати гроші або поремонтувати. Нічого не було такого, нормально ми перевірили, все, все добре. Повернулись ми назад, і Сем каже: Роман, ходи мені допоможеш на циркулярці врізати йому дошку. Він ту поличку ріже вже, напевно, раз 5. Погано заміряє, там криво. Ну, каже, в нього стіна крива, може й та. І ми пішли це, я йому поміг врізати, там смужку відрізати 5 мм на циркулярці і відправив Сема додому. Ми ще закрили одну заявку, там треба було прочистити... Ньюкамерси теж, це сім'я, яким я прочищав туалет, там робив дверки. Зараз забили з них і ванна, і умивальник. Ну, молода пара, і дівчина там чешеться, та й волосся попадає. Забито було волоссям просто капець. Ну, ми показали, він питався, як, може він сам може почистити. Так, да, може сам, як. Або ми прийдемо почистимо. Наша робота. І все, ми то почистили, я закрив заявки, чітко, чисто, супер. І я пішов в спортзал. Спортзал я, як завжди, максимально нагрузився, чую, руки гудять. Зараз піду спати після відео. 10-та година доходить тільки, але я вже хочу віддихати. Я от подивився гарно кіно. Ну, перше за спортзал. В спортзалі я позаймався, потягав гантелі, був там один чувак. Молода пара теж. Ну, як молода пара? Я молодий, 35 років. Вони, напевно, моїх років, так що теж молоді. І це, і теж займалась. Вона там тягала оце, типу, як на лодці, ногами, руками. А він гантелі піднімав. І то станова тяга, ніби взяв 2,50 і піднімає. Ну, смішно виглядало. Але чувак нормально виглядає. Ну, і м'язи є. Звідки ж вони є? Блін, ну, квартиру я... Точно не згадаю, а от звідки вони є? Хто знає, звідки Дракула? Ну от, біля нас, недалеко, біля України. Не згадаю зараз, ну нічого страшного. І вони от займались, він забрав в мене гантелю 50-ку. Саму тяжку мені якраз треба було на одну вправу. Та кажу, та без проблем, я взяв собі 45-ку, зробив більше. Пуловер називається вправа, це коли лягаєш там, це... Змонтую відео, але охоронець так і не може мені закачати нормальне відео. То капець. Воно все буде. Я йому сьогодні сказав, він просто вже в 6-й годині він йде до нас віддихати. На 4-й поверх ми його запросили, він туди приходить собі, вже останню годину він там відпочиває. Я його зустрів і теж за то сказав. Так само, я пішов, позаймався. Одна дівчина... чорна африканка, тут так просто не скажеш чорна, не можна ніде говорити. І вона взяла просто в неї аеробіка. Ставала одною ногою на лавку, піднімалась, опускалась, і вона ставала на лавку тренажер. Я до неї підійшов, кажу, може я поміняю, дам тобі таку лавку просту, а мені оце іменно тренажер треба. І все, я поїхав далі по своєму кругу, там 4 вправи, 4 там, 4 там. І вона то все бачить, вона вже не перший раз, вона от теж займається, напевно, понеділок, середа, п'ятниця, та як я, бо майже завжди ми пересікаємося в тому тренажерному залі. І потім я пішов на бігову доріжку, і бачу, вона стала біля мене на бігову доріжку, хоча вона вже була на біговій доріжці. Стала біля мене, собі включила, я нормально свою швидкість, там пробігся 9 хвилин, мокрий. І це, вона побачила, я зупинився, а вона собі спокійно йшла, там собі включила швидкість 3 і спокійно йшла. І питається, що то у тебе, якийсь така курс, якийсь вправ чи що? Бо каже, дуже, дуже якісь важкі вправи в тебе. Ну, а в мене реально такий курс без передишки.
І ми так собі розговорилися, думаю, та ні, я кажу, в мене я собі такий придумав, мені подобається просто, я не люблю відпочивати. Прийшов в тренажерний зал, зробив біцепс, зробив тріцепс, зробив груди, і поки я роблю ці вправи, відпочиває біцепс. Ну, мається на увазі по кругу, 4 вправи, і все, і не треба мені сильно сидіти. Я за годину роблю все. І поки ми так собі розговорилися, я собі включив теж пройтись, включив там на більше, ніж не швидкість, я вищий, і я люблю скоро ходити. І ми ще з нею десь пройшли 10 чи 15 хвилин на тих бігових доріжках, розговорились, звати Лаура, по-моєму. От не пам'ятаю, як її звати. Лаура або... Ну, я мушу запитатися наступного разу, як побачу. А, вона тут рік в Калгарі, каже, блін, ще зими не бачив. Ну, я кажу, зимою тут мене всі страшать. Тою зимою просто капець. Я собі можу уявити, що тут за зима така. Обов'язково розкажу. Цього тижня вже буде мороз. Так що так. За Лауру згадав. Що то таке? Дошка. Ага, є. І що? Я поїхав додому. От я виставив джойстик на продаж, той чорний. І мені кожен день пишуть: It's still available, ну, це ще доступно, мається на увазі. Стандартне там є повідомлення, якщо якийсь товар є, і вже автоматично заготовлено. Це ще доступно, і люди зразу нас кажуть відправити. І так само мені приходить це питання, і зразу в мене є три варіанти відповіді: так, доступно, вам цікаво, вже недоступно, і ще щось там. І я так само доступно. Вам цікаво? І знак питання. І отака от переписка. Таких питань в мене було купа на той джойстик. Купа. Дехто торгується, давай $20. А я 25, давай 25. І минуться щось там. В кінцевому результаті сьогодні мені написав, я вже прийшов додому. І написав, він відписав мені. Я всім зразу кидаю адресу. Приїжджайте, забирайте. Приїжджайте, забирайте. І він приїхав, каже, я вже тут. Без проблем, я якраз вже був вдома. Я вийшов, взяв з машини джойстик, віддав йому. Ще я вийшов перед хатою, і я думав, що він вже тут, а йому там ще 4 хвилини йти. Він звідкись приїхав, чи з сітрейном, чи що. І під'їжджає машина. Переді мною стає машина одна. Я відкриваю двері, і чувак дивиться, там вже щось мені хоче показувати. Я сідаю в машину до нього. Джостік, а він каже, так, 13.20? Я кажу, ні, 12.20. Блін, ще дорявую чувака сів в машину. Вийшов з машини, а я був в цьому костюмі, в спортивному. Під'їжджає інша машина. Три дівчини, ну явно вони якісь такі легкої поведінки, когось собі шукали. І відкрили вікно, hello до мене. Я думаю, вони, може, хочуть купити джостік. Я ж там не бачу хлопець, дівчина. Я ти хелоу, джойстик, а вони там щось сміються собі, випили, ганяють по тому Калгарі. Дивлюсь, де чувак, справа. І вже дивиться на мене на джойстик, думаю, вже нарешті він. Все, віддав йому джойстик. За $30 продав. Так, що там? Сем мені щось скинув. Сем мені щось скинув, якесь повідомлення, подивлюсь. І Сем, до речі, пішов в відпустку. Тиждень його не буде. Тиждень спокою, вау. І цей віддихне собі, нехай так. І продав я джойстик, повернувся додому зразу, поставив собі тут стіл, начистив картопельки, кубиками порізав. Щось він мене питає. Ясно, потім відповім. І цей. І насмажив картопельки, наставив собі купу всього, взяв пиво, включив кіно. І так смачно поїв, повечеряв. Супер. Отак от. І завтра я збираюсь до церкви. До церкви Володимира, як завжди, на 9:30. У мене вже appointment є, запис є. І думаю, якщо я їду туди, подзвоню я до сусідів своїх, до Артема та Олі. Знаю, що Оля цілий день буде вчити англійську, в неї там насичений день, потім комп'ютерні якісь курси. Багато чого. Артем вільний, думаю, візьму його, він набере їсти, я їх підвезу назад. І плюс ще оця молода пара, яка прилетіла. Вони теж в мене по дорозі живуть. Що Артем, що вони на 14-й авеню, я якраз їх підбираю, завезу туди, затарюємося всі і вертаємося назад. Молода пара погодилась, ясно, що зручніше проїхатись, зустрінемося тобі більше.
заберу їх десь 10-15 по 9 і поїдемо, хочу бути на пів 10. А Артем ходив до стоматолога. Тут же ж по free entry в цьому безкоштовні стоматологи для України, чистка зубів. Йому почистили зуби так, що аж вони болять. Ну, нерви там відкривали, карієс познімали і скоріше всього десь там нерв відкритий. Шкода, шкода, зуб болить. Ну, побачимо. Я пропозицію кинув, якщо будуть доступні, то завтра я її забираю. І все, 10-та година, бачу там Сем, мені вже три повідомлення настрочив. Треба йому відповісти, щось серйозне. Може, я ще на роботу сьогодні поїду. Отак, все, па.